В Україні стрімко зростає ціна на курячі яйця. За даними Мінфіну, їхня вартість коливається від 60 до 75 гривень за десяток. Але ось у жовтні їх можна було знайти на прилавках торгових мереж та на ринках десь за 45. Цінники ж нині без перебільшень кусаються, але покупці все одно здебільшого не відмовляються від звичного продукту. Беруть цілі лоточки або поштучно складають у пакети. Хтось до такого швидкого здорожчання ставиться з обуренням, хтось доволі лояльно. Ну і нічого, будемо купувати по 70, нам треба мир. Може це піде на фронт, який процент. На 3000 пенсії, отлично, 30 взяла, пенсії нету. Що можна далі говорити? А яйця треба, що теж ще? Ціни зашкалюють. Пані Марина із самого ранку вже очікує на покупців. Вибір у її крамничці просто неба чималий. Знайти можна і домашні курячі яєчка. Продавчиня розповідає, і сама зараз не в захваті від їхньої вартості. Я на місці покупателя так же само йду і возмущаюсь. Проїхнула яйцо буквально за неділю в 10-20 гривень. За неділю. Скоріше всього, що буде ще дороже. Жінка каже, торгівля загалом мінлива і щодня непередбачувана. Особливо зараз. Люди часто не поспішають викладати останні кошти, аби придбати десяток яєць. Дорого, зарплати маленькі, бомбіжки страшні, тому виживати дуже трудно. Жовтень та листопад – це традиційно період зростання цін на яйця через сезонні чинники. Зміни виробники пояснюють зниженням продуктивності курей через похолодання. Це впливає не лише на домашні господарства, але й на промислове виробництво. Також відбувається оновлення поголів'я курей. Вплинула на зріст цін на яйця і цьогорічна посуха. Аномально висока температура повітря призвела до зменшення врожаю кукурудзи, який йде на виготовлення комбікорму. Щоправда, торік у листопаді курячі яйця продавали дешевше – у середньому по 54 гривні за десяток. Водночас у 2022-му, у перший рік повномасштабного вторгнення, їх вартість подекуди перевищувала 75 гривень. Але турбує ціна на яйця по-різному. Я їх не покупаю. Без поняття, що ще буде зимою, якщо буде відключення світла, це 100 гривень за десяток. Ну, це ужас, звісно. На завтраки вже і ні блінчики не спечеш, ні яєчницю не поділаєш. Проще вже, я не знаю, якусь овсянку купити, запарити і нормально. Тільки що вийшла з супермаркета, купила яйця. Звісно, ціна не дуже устраює. Мабуть, вирішили, щоб яєчниця у нас була праздничним блюдом. На пенсію багато собі не дозволиш. Звісно, яйця раніше були більш доступним продуктом. Ну, а тепер приходиться виживати хто як може. Аналізуючи тенденції минулих років, дійсно, наприкінці осені ціни досягають піку, після чого починається поступове зниження. Але із середини грудня знову можна очікувати зростання. Більш-менш стабілізуватися вартість повинна вже після Нового року. Щоправда, у нинішніх реаліях лише за умови стабільної роботи енергосистеми.